Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Обговорюємо питання статусу державної мови. Гостем нашого ефіру є історик, народний депутат України попередніх скликань Петро Ющенко. Пане Петре, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, говоримо про закон, який щойно було ухвалено у парламенті, про статус державної мови. Можна вважати, що українська мова одна із найдавніших у світі, і які артефакти найдревніші, найстаріші, які вже пишуться саме українською мовою. Про які артефакти можна говорити? І за який період часу? Вперше згадується наша рідна мова. Я так сказав би, що артефакти і все, що можна написати, вже давно написано і продовжується писатися. Нам в основному треба це вивчати. І я користуючись цією нагодою, і дійсно важливістю цього нормативного акту закону, хотів би продемонструвати цю думку, яка має у собі вже більше 12 тисяч років давності свого існування. Тому, коли ми говоримо за початки, за джерела нашої мови, якщо зразу до артефактів, ріка Молочна, Запорізька область, Мелітополь, кам'яна могила, на стінах якої печер, яким нанесені ці малюнки. Тобто мова йде про шумерське письмо? Прото-шумерське. Прото-шумерське. Тому що шумерське – це 7 тисяч з половиною років. А прото-шумерське? А це прото-шумерське – 12 тисяч років. Це досліджено, це підтверджено кращими шумеристами світу і в першу чергу греком Юрієм Кефішином. У цій книзі, які вже більше 25 років видання, приведені, так сказати, досвід розшифровки цих письмен. Це не символи, це не малюнки, це письмена. Такі самі, скажімо, як у Єгипті були, так? Те саме, що ж були і у шумерів. І от, уявіть собі, у 95-му році Юрій Кефішин приїжджає у Мелітополь, приїжджає, заходить до тоді ще не засипаних піском, не законсервованих печер, дивиться і з ходу читає «Рало радісно ріже землю» на прото-шумерській мові. А вона схожа на шумерську, хоч у них різниця до 5 тисяч років, але професіонал, спеціаліст, геній, я б сказав, цей Юрій Кефішин, з ходу читає на печерах ці, зразу перекладає на українську мову. Він зараз, до речі, тобто, по суті, це найдревніші пам'ятки у світі. У світі. Навіть у світі. Писемності, так. Ми розуміємо, знаєте, якщо ми говоримо Шумери, Єгипет, Вавилон, то це цивілізації. Далі йде Римська, далі йде уже Візантійська імперія і цивілізація. То свідчення про нашу мову стоять за межами шумерської на 5 тисяч років. І те, що ми зараз, скажімо так, от листаючи цю книгу, знайдемо ці самі профілі, ці самі малюнки, фігури людей, ми сьогодні дуже легко знайдемо в суботу на антикварному ринку на Лівому березі в Експо Плаза, де самі ці керамічні фігурки, ці кози, ці бички і все те, що людину оточує, ми зустрінемо легко на цьому суботньому ринку, який йде із тих недр Трипілля, аж до Румунії виноситься і на... Пане Петре, сьогодні... так формувалася мова, яка починалася з малюнки, а власне, коли почали з'являтися уже перші букви? Перші? Букви. Яке це століття? Можна говорити, що це перше Геродот згадує?
500 років до Різдва Христового? Геродот – це 5 століття. Він, до речі, у нас був, так як був у Месопотамії, як був в Єгипті. Ну, в себе на Балканах він постійно перебував. Тобто книгу «Світову історію», яку він написав, і наша четверта, це дев'ятитомник, і наша четверта «Мельпомена», то це вже він, повторюю, він писав там, де сам бачив або чув безпосередньо. І коли він прибув сюди і назвав це, всі книги в нього несуть ім'я якоїсь музи. Нам він дав він цю, значить, музу Мельпомену, назвав книгу нашу. І його свідчення, і свідчення присутності у нашій культурі уже письменництва, він передає, згадуючи за Анахарсіса, сина скіфського князя Гнура і Елінки Ліке, який за 200 років до того написав сентенції, 50 сентенцій, які років вже після нього, років через 300-400, Діоген рекомендував елінському уряду для управління держави. Там згадується Україна, там згадується її виникнення, коли з'явився перший скіф, Таргітай, Лапаксай, Арпаксай, Кілапсай, як приручили коня тут в першому світі, які були походи, як воювали вони з асирійцями і так далі. Це ціла історія, велика історія, яка сягає, дивлячись сьогоднішнього дня, до 2,5 тисяч, 3,5 тисяч років. Це, що стосується, описує Геродот. І у той же час, був такий філософ, був богослов, історик Іринім Стридонський. І він, от, по-перше, він склав першу Біблію. Біблію на латині. Це було 4 століття. В Україні Біблія українською мовою з'явиться набагато пізніше, але до цього я ще є... Я якраз підходжу, із Єронімом підходжу до цього феномену. Що вийшло? Я повторю, це десь 3-4 століття. Він подає, він видає, працюючи із текстами древньоіудейськими і з древньогрецькими, він видає на латиніці першу Біблію, Вольгутта так звана, і на латині. І в той же час Іоанн Златоуст, третій архієпископ Константинопольський, тоді ще патріархів не було, після Андрія Первозваного і Василія Великого, його друга, Іоанн Златоуст, будучи у нас у середньому Придніпров'ї, повертається у Константинополь і видає Євангелію від Матфія. У передмові заявляє: «І скіфи саврамати переклали на свою мову псалтир і святе Євангеліє, і філософствують на свої, і філософствують на ці слова». От, пане Петре, а можна, власне, вважати, що спочатку українська мова формувалася, от, існувала як церковнослов'янська мова? Ні. Тобто вони існували паралельно? Це вже пізніше. Це вже буде друге тисячоліття. Зараз ми до нього повернемося. Я підкреслюю, от дивіться, от дві ці праці уже в 4 столітті, 380, помер Іван Златоуст в 407 році. Уже він знайшов ці книги у нас, у Скіфії, у середньому Придніпрові. А до нього згаданий уже Всевульф, Іринім Стридонський, сказав так: «Холод Скіфії палає жаром віри». Це початок 4 століття. Там же і Тертуліан про це говорить, і цілий ряд мислителів того часу. Я за браком часу буду
переходить із того часу швидше до наших. Ми можемо перейти до Київської Русі, згадати історичний твір, повість минулих літ. Ну, це знаєте, це дуже ми швидко перейшли, дуже далеко перейшли. Тоді паралельно ще можемо згадувати і «Руську правду» від Ярослава. Я пропоную все-таки підкреслити ту обставину, що у нас у 8 столітті, у 9 столітті Велесова книга, та відома книга, яка написана на похилому письмі, яке нам сьогодні його походження не зрозуміло, яка була знайдена в 20-х роках 20-го століття. Це так званий волховник. Але фантастично вібрав у себе все від трав до небес, до сузір'їв і так далі. Це 9 століття. Його не визнають. Москва його не визнає. Ну, вони не визнавали слово полку Ігоря. Поки Бантиш-Камінський наш не підтвердив це своє вже в 18 столітті, не підтвердив абсолютизм існування такого труда і такої сфери. Так от ми, знаєте, коли ми з Київської Русі вже дивимося на цей час, то там треба згадати, що оця писемність, вона вже, от були у нас і Кирило, і Мефодій у 9 столітті, але це був 860 рік, 62-й. І вони, це не ваше питання, на предмет того, хто ж заклав нинішню мову церковнослов'янську, побутову українську мову. І вони пише нам, от у житті святих, пише наш великий Данило Топтало, Дмитро Ростовський, святий, митрополит 18-19 століттях. Оця праця складає 12 томів, які він писав 20 років. Життя святих рівного, ну, я не беру католицизм, але у світовому православ'ї рівного труда немає. І він згадує, що каже, згадав він за Кирила і Мефодія і пише, цитата, у Північному Причорномор'ї Кирило і Мефодій знайшли псалтир і Євангеліє руськими письменами писане. 860-й, можливо, 862-й рік. Вони йшли якраз на... І називається як руські письмена. Руськими письменами писане. Угу. І людину зустріла, яка мовою цією говорила. І порівнявши голосні і приголосні із своєю мовою, змогли пояснити прочитане. Крапка. Кінець цитати. За рівноапостольних Кирила і Мефодія. Написана святим Дмитром Ростовським. За святі речі. Тому із цим важко сперечатися. Але за 500 років до цього, ми згадуємо Івана Златоуста, тією ж мовою було написано псалтирі Євангелія. Тобто за 500 років згадується дві цих праці згадуються святими. Псалтир і Євангеліє. Це, знаєте, ну, я не можу стверджувати за Європу, за ті, там, безумовно, багата історія, все інше у цьому. Ну, а нас за схід ми говорити нам не приходиться. Тому що за Танаїдом, як казав Геродот, пустеля. Там цивілізації немає. І я ще підтверджую ще одну, хотів би, от я згадав за католицизм, за все. І з тих часів, уже десь, скажімо так, ну, від Христа, та й до Христа, до народження Христа, уже була сформована середовище із 70 країн. Від Піреней до Танаїду до Дону, від півночі Африки до Скандинавії, які і Геродот, і його колеги називають ойкумена. Угу. Це означає на грецькій мові залюднений простір. І до цього залюдненого простору прийшло 70 апостолів. І в цьому залюдненому просторі існує 70 мов, в тому числі і українська, яка разом з іудейською... А, власне, як би дозмінювалася назва української мови? Яка разом з іудейською і
з древньогрецькою виходять із темних глибин, далеких глибин Фінікії. Тому, в тому числі і латиніка, до речі. От тому і Вольгата була перекладена, верніше, на латинь у 4 столітті. І з неї вже потім пішли спроби перекласти у Європі на свої мови. У цьому найбільш, скажімо так, були продвинуті іспанці. Вони ще часів, скажімо, тут у них був Альфонс у 12 столітті, король Альфонс II, так сказав так, переклади до Альфонса, при Альфонсу і після Альфонса. Переклади більше на каталонську мову. Тоді так говорилося, на каталонську мову. І вже це ми говоримо за повну Біблію, коли вже наблизилася це велика реформація, велика 16, 15, 16, 17 століття. Тоді вперше в Україні з'явилася Біблія українською мовою. І так, я зараз відходжу, згадуємо ми іспанців, згадуємо де Стампа у Франції, згадуємо Кіндела, Уільяма Кіндела в Англії. Це все, знаєте, так підряд йшли переклади. 15 століття можна ще згадати Біблію Гутенберга. Це Мартін Німеччина Лютер, була. Мартін Лютер, це 1534 рік, так? І 1576 рік. Наші великі діячі, Герасим Смотрицький, Кирило Лукаріс, він грек, але служив у Острозі, при святому нашому великому князі, просвітителю Костянтину, Василю Костянтину Острозькому. І його племінниці, від брата його Ілька, Галської Острозької, яка дала землю, гроші, князь, і сотворили Острозьку академію. 1576 рік. І через 5 років у сфері цієї академії створюється це чудо. На українській мові, з волинським діалектом, Острозька Біблія. А згодом цю Острозьку Біблію вже було перекладено російською мовою? Згодом. А як сталося? Через 100 років після цього Олексій Михайлович, це десь був рік 1654-5, тобто вже пішла анексія України, Переяславська рада, і він у цей же час звертається шанобливо до Епіфанія Славенецького і його колеги Арсенія Сатановського приїхати в Москву і видати Біблію. Приїхали наші, це унікальні, фантастичні освіченості діячі, церковні, богослови, екзегети, поети, драматурги, навіть гравери, тому що там треба було при друкуванні треба володіти цим мистецтвом. І приїхали, а в Москві мови немає. Москва говорить українською мовою, ну не так досконало, як на Україні. І вони для того, щоб виконати прохання, видають Біблію на українській мові з українським з волинським діалектом. Так звану Острозьку в Москві перевидають. Потім по ходу зразу ж до них звертається і Нікон, патріарх з Олексієм Михайловичем, вони тоді ще дружили, у проведенні реформи, тому що церква московська тоді була у запущеному вигляді. Там багато було язичества, там було деформань у тлумаченнях і так далі. І це вже, по суті, 17 століття, коли з'явилася Острозька Біблія, перекладена російською мовою в Росії. Так, ми говоримо про 17 століття. А якщо говорити ще раніше, трохи раніше період, власне, про першу українську книгу, яка з'явилася у Харкові, це 15 століття. Тобто ще набагато раніше. Це про те, про розповсюдження українських книг по всій Європі. Знаєте, коли ми говоримо за 15 століття, то перш за все, як би ми не підходили, це друк. Це друк, який 1450 рік, Мейнц, великий
Уменці, верніше, Іоанн Гутенберг, великий діяч, реформатор, також поет, драматург, гравер, там все, видає Біблію на латинській мові, видає із гравюрами Альбрехта Дюрера. Унікальна праця, сама по собі вона як видавничий продукт, унікальна, це інше. Ми оглянулись у нас, а в нас виявляється в Львові. В 1460 році міщанин Степан Драпан подарував Онуфрінському монастирю верстак, друкарський верстак. Тобто він з ним відпрацював уже, наробився і подарував монастирю. 1460-му. 1483 році, це Степан Драпан, наш великий діяч, в той час він ще був завкафедри на у Краковському університеті, Юрій Дрогобич, Янко Термак, родом із Дрогобича, видає, а святополк Фіоль, українець, друкує там же у Кракові книгу 1483 року, яка зветься дуже так загадково. Прогностичні оцінки 1483 року. Янко Термак був астрологом. Uh-huh. Він був позорливцем, і до нього вся Європа аристократична зверталася, щоб спланувати. І він це видає, і маємо на увазі. Оце перша українська книга, світська книга, яка була видана за кордоном. 1483 рік. Рядом із ними вже про це, верніше, ну, скажімо так, його колеги, його друзі, це, скажімо, Оріховський, Станіслав Оріховський. І це латиномовні поети. Вони писали поезії на, разом, скажімо, з Іваном Вишинським і з Павлом Красненським. Це світові імена, які знає Європа. Ми не знаємо, але ці писали на, повторяю, це було латиномовні. І... Пане Петре, залишається дуже мало часу. Хотілося б закінчити нашу розмову згадкою про видатні твори. Я їх уже встигла назвати протягом нашого ефіру, але наголосити на них ще раз. Це «Руська правда» від Ярослава Мудрого, «Слово о полку» Ігорем, «Повість минулих літ». Дуже відомі твори, з яких, власне, і творилася українська мова. Там, так, знаєте, із ходу так не почнеш, тому що треба згадати, що до того часу вже були уроки Ольги. Була податкова реформа її, це без писемності це не обійшлося. Був Аскольдів літопис, був відомий перший кодекс, перший закон Володимира, так і зветься, закон земляний. Uh-huh. І вже була школа вже для дітей заможних громадян, які де вчилися. У Ярослава Мудрого вже була, 1037 рік вже була, вже була книга «Поширення християнства на Русі», а на Русі це Київ, Чернігів, Волинь. Все. От так вже святий князь Ярослав про це видає. Ще будучи в Новгороді, він починає писати «Руську правду». Пішла розпоширена, пішла коротка правда. І це бібліотека відома, яка так і не знайдена у нас, так? Його у Києві. Академія, тому що, скажімо, його син Всеволод вивчив 5 мов. Як можна вивчити 5 мов без сфери, без якоїсь колективу педагогічного і самої ідеї цієї? Так. І от у цим самим, ми згадали ці всі правди, згадали літопис Нікона 1073 року, початковий літопис від створення Адама до того дня. І у вас ще одна є книга на столі, ви можете її показати, бо ми мусимо завершити. Я закінчу, ось вона. Просто 15 секунд. То, що уже Володимир Мономах, він помер у 1125 році, своїм статутом закрив з 10-го, 11-го, 12-го століття сфери українського права. Це була перша конституція, яка писалася десь років 120 цими великими діячами – Володимиром, Ярославом, його синами – Всеволодом, Ізяславом і Святославом, і Володимиром Мономахом – статутом.
Пилип Орлик із своєї конституції з'явиться в 1709 році. Уже 18 століття. Через 500 років, розумієте? Ми кажемо, у Пилипа Орлика перша конституція. Ось перша конституція. І це ми називаємо найвидатніші пам'ятки, найдревніші артефакти, де вже використовувалася українська мова. А от, власне, з приводу назв ми згадуємо протошумерські пам'ятки, руські письмена, як ви вже згадували, русинська мова, староукраїнська, церковнослав'янська, навіть і козацька мова. І аж доходимо до сьогоднішніх днів українська рідна мова. Ну, знаєте, так, такі трансформації переживають всі мови. Але те, що якщо написали у Кирило і Мефодій, написали, що руськими письменами писано, так бувайте здорові. Тут уже не екзегетується, не тлумачиться у 9 столітті. І коли у 1185 році, коли там через 2 роки вже було написано слово полку Ігорю, ну, здається, це написала Марія Святополкіна. Мені так здається, моєму богим умом, що це така, хоча офіційно не визнано автор, але це 1185-87 роки. І пишеться це про Ігоря, а рядом були документи з цим літопис із цієї книги «Слово полку Ігорю», де написано було так. Коли загинув Володимир Глібович, князь Чернігівський, і вони за це посталися і відозвалися, і сказали так. І за ним Україна багато потужила. 1185 рік. Це те, що в письменних згадках указано, які не виробиш. Ну, ми тут називали всі ці письменні згадки, більшість із них, принаймні, самі найдревніші і найпопулярніші. Маємо констатувати, що таке глибоке коріння має українська мова. І сьогодні ми повертаємо історичну справедливість, власне, розмовляти в українській державі, рідною українською державою. Згадаємо 19 століття. Які гілки всього? Мусимо ставити крапку, буквально останнє речення. Згадаємо і крапка, так? Так. Я хотів би сказати, ми зачепили, згадали латиномовних наших Красненського, Горіховського, а їх безліч. Так. Ми повинні згадати тих, що, скажімо, Симеон Полоцький, випускник Києво-Могилянської академії, яка була відкрита ще в 1619 році, а потім вже як академія 519-му, то всі випускники цієї академії, їх весь інтелектуальний капітал, їх святість і благодать пішли на підняття віри в сьогоднішній Росії. Від Ростова до Алігутських островів. Скажемо, от ми згадали уже Дмитра Ростовського, не згадали Олександра Мацієвича, а от у мощі у Благовіщенському соборі Харкова знаходяться, упокоїлися мощі Мілетія, він так і зветься, Харківський, Мілетій Харківський, який проповідував ні слово із цих книг, із цими книгами на кінці 17-го, на початку 18-го, на початку 19-го століття. Уявіть собі, як можна було цьому чоловіку, цьому святому добратися до Іркутська, із Іркутська до Охотська, із Охотська до Магадана, до Курильських островів, Алеутських островів, до Аляски. А в цей час Юрій Лисянський проходить, наш українець проходить кругом світу і досліджує Алеутські острови. А там острови Донбас, Полтава, ну, наші люди. Походи їхні були благословені, оскільки вони скрізь несли так, українську так, мову. І пізніше, вже скажемо, на Алясці виходить такий тижневик «Аляска Гарольд». Хто видає? Іван Гончаренко. Українець. Це середина 19 століття. Я хотів би ще підкреслити, що, знаєте, у наші вже наші часи, коли ми ще вчилися і все, Маяковський – українець, Буняковський – українець, іменуємий Буніним. Я вам дякую за цікаву розмову. Петро Ющенко, історик, народний депутат України, попередніх скликань, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. Не перемикайтесь.